Що ближче до фронту, тим більше швидких на дорозі. Бої на Авдіївському напрямку то затихають, то спалахують іще з більшою інтенсивністю. З Євгеном ми прямуємо в сторону села Первомайське поблизу окупованого Донецька. За кілька кілометрів від передової військовий радить вдягнути шоломи, адже навіть швидкість не врятує від російських дронів. Ну дивись, впіввідрони. Глупане, він, якби він не начинений нічим таким, ну, будуть, шрапнелі там немає, ну, проб'є, буде, ну, сама це по голові. Передова проходить по самому Первомайському. Росіянам вдалося закріпитись на околицях села. Пересторога Євгена щодо безпілотників не безпідставна. Вони тут скрізь. Цей саморобний російський снаряд з дрона камікадзе лише дивом не досяг цілі. Квадрокоптер збили, а до небезпечного вантажу хлопці підходити не ризикують. Це камікадзе був. Да? До нього було прив'язано це штука. А що на дроні було написано? За Владліна. Це за якого? Там не знаю. Артилерія – це ще одна проблема наших оборонців. Російські гармати під Первомайським працюють без упину. Поки ж відносно тихо, Віктор проводить екскурсію цим колись заможним і затишним селом. Місцевих тут вже давно немає. Власне, як і самого села. Воно все в руїнах. Буває, хата от стояла-стояла, приходиш вже на слідуючий день, догорає. Росіяни в Первомайському знищили навіть те, що здавалося б було їм рідним по духу – місцеву церкву УПЦ. Судячи з молитовників та написів на іконах, службу тут правили російською. Та й молилися не лише православним святим. Ось дивіться, це одне з приміщень церкви в селі Первомайське. І тут навіть не ікони, тут портрет імператорської родини Миколи ІІ. Ось імператриця. Я думаю, коментарі зайві. Мило замість піни, одноразовий станок та шматок розбитого дзеркала. Зранку Максим поспішає привести себе до ладу. Він офіцер, а значить має бути прикладом для своїх бійців. Хоча в таких умовах навіть помитися – справжня вдача, каже Максим. Штурм росіян може початись будь-якої секунди. І відчувається, що гарти стало менше, там, особового складу, якихось дій таких більш сміливих. От, але сюрпризи все одно є. Сьогодні, наприклад, у нас бойова готовність. Тобто ми вже повинні всі протитанкові засоби підготувати, тому що, можливо, попри техніка. І це таке періодично буває. Хороша машина. Сергій готує свій браунінг до роботи. Під час штурмів росіян його задача – відсікати ворожу піхоту. І він з цим справляється. Чоловік запевняє, американський крупнокаліберний кулемет для окупантів найкраще – заспокійливе. Працюю. Постріл. Так Сергій відпрацьовує позиції окупантів в місцях можливого скупчення піхоти. До роботи кулемета одразу підключається й артилерія. Цю самохідну артустановку бійцям 53-ї бригади допомогли створити волонтери. Вона – симбіоз легкоброньованого радянського тягача та протитанкової гармати «Рапіра». Самоманеврена, а головне – дуже влучна. Заряджено. Постріл. Постріл. В бік окупантів Олександр вправно відправляє снаряд за снарядом. Хоча ще півтора роки тому він був завучем 15-го Чернігівського ліцею. І в армії ніколи не служив. На фронт педагог пішов добровольцем наприкінці березня 2022-го. Воюю в першу чергу за захист своїх рідних, за захист своєї землі. Я дуже часто, наприклад, ось проїжджав по Україні. Красива країна. І те, що роблять орки з країною, душа болить. І більшість хлопців воюють за Україну, за свої сім'ї.
за те, щоб не бути в окупації. Цим мужнім чоловікам росіяни не залишили іншого варіанту, як боротись. Іноді навіть з останніх сил. Учителі, менеджери, аграрії, механіки за півтора року війни вже стали справжніми воїнами, які ворогові не віддадуть ні метра української землі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.